Сучасному споживачеві вже недостатньо бачити товар. Він хоче знати усі процеси його виробництва. Актуально це, серед іншого, і для птахівництва. Саме про сучасний підхід йшлося на конференції «Харчова безпечність та відмова використання антибіотиків у птахівництві», що відбулася цими днями у Києві. Люди почали більш уважно відноситись до власного здоров'я. Це перше. По-друге, якщо ми говорили колись з вами за залишки, це був тільки перший етап. На сьогодні це другий етап, більш поглиблений аналіз ситуації щодо утворення мікроорганізмів, які стійкі до антибіотиків. На сьогодні в Україні існує близько 100 підприємств, які займаються вирощуванням тиці. І три з них підприємства групи МХП підтвердили відповідність та мають право наносити відповідне маркування. Було розроблено вимоги до птахопідприємств, які підтверджували дійсно те, що підприємство на процесі вирощування птиці не використовує антибіотики. Представники агрохолдингу МХП закликають і інші підприємства, що виробляють курятину, долучатися до стандартів вирощування птиці без використання антимікробних засобів, адже безпечність харчових продуктів є суспільно важливим та актуальним питанням сьогодення.